я научилась от мамы, я пошла малая, ще добре не наступала даже в межі. І пошла. І вона вилізе, я залізу. І вона пішла вхаджатися, я тху. А перебирати показала також, що лічить. Все, я вже пішла сама. Я сама лічу. Як і вишивати, я так сама. І кружево нарисую, зв'яжу, я сама вмію все робити. То нам'ятки, коли мені ткала мама, і я ткала їх, ще ж мала, я ж у 17 років пішла. І такі, ну, і скатерті ткали, і полотно ткали таких у своїх. Я де угляджу, і я рисую на бумажі, а потім на клеточки тетраді, а потім вже сюди все переводжу. Переводжу вже, гляджу, нарисую, я і кружева, я і квітки, в мене бумага так нарисована, багато много. Називала от цей ручник, який чеш красний з чорним. Так вони називаються чорне – це земля, а красне – це сонце. Це молодим треба було стояти, як вінчалися, на ручнику красному, не нашитому на гетому. А потім його і ховати, і дитя вже як купають, да накривають. От вони таке говорили тоді. А от є, і були взори, от і пояски, а Огнівського, а такі, а такі. І вони всі називали. А кліночок, а квіточка, всяк було, в чому кожному було названня. І от я так їх і тку. Думаєте, є робота, жаль штку. Станок ліпший був, це станок це вже старий, плоховатий. От так оставлю дошку і по той бок гляджу і підтягаю. І вже там сюди закидаю човником, де тут я не така, ой, красна. Тут що в мене в човнику є? От такого. А там другая дошка, треба підтягати. І от вони туди виходить. Вони вилазять, то треба вилазити. От так. Тут роженчика затягаю вже. Тут закинула вже, наприклад. Так, сьогодні наступаємо, закидаємо, це прибиваємо білим. Ой, поскручувалися вони там. Ось це ось закрутилось. Тут так неправильно не будуть ткатися. Все. Надежда отсюда. Все. Ось сьогодні вже пішло. От я эту закинула, вже треба біло. Таку білу ж закидаю, прибиваю вже, потім другий раз перебираю. Переберу другий раз і пішло, і за день витикаю. Ну, не біди трохи такі вже ці кашники. У нас називається став. Станок став, але він вже старинний. А це ніт, а це набілиться, а це бьордо. А це понажає, що ногами ступати. Ну от, а там у нього таке лежить, що качать, сукаїло стоїть. Цилки качаю, це його, що ткать, качаю. Ну от, а дощечки треба, щоб вони там були послідні таги, то вони дають, ну, як наступає ж озєву, бачите, вони робиться ж озєва. От. Ну, а хочеш нанічувати, а нанічувати довжий. Ну, зато я вже другого кінця ткать легко. Підтягнув під той нанічений, отак я у нього нанітила ще 2 штуки. І все, і чи далі. Так вони буває, я витку одного ручника так, а другого з другого боку. От, наприклад, ці квіточки тут білі, а в другому я можу зробити красні. Міняю. Ну, як ці рази сяду таку тку, ну, так його, ну, як сказати, перебирання, це день, 2-3 добре перебирати, кінця, як отак його в ногу. А потім те біле ткачі знову день-два. Неділя почти проходить, тиждень. А можна і худше виткати, як сидіти ввечері в день, то можеш ткати. Ткачі я витикала, і як сяду ввечері, то за вечір на тку почти та я біла.
як сяду доткать. Як ще ён быў, як ён помер, да я не сама вже тут жахну, ну дитя в хаті позамкаюся, да сяджу в хаті. І двері на 2 замки, все позакриваю. Ну, на що за щолку, на це позамкаюся, да сяджу. Да вишиваю, в'яжу кружева, то пояскатку, коли возьму, і буває, вечір можу виткати. Я раз за вечір як щила, і пояска виткала, такого не сиділа довго. До 2 часов виткала, ткався добре, жива була хороша. І виткала. Вийшов місяць із-за хмари, що й долину освятив. Освятив всю долину, сам за хмару закатив. В той долині стоїть хата, в той хаті живе вдова. Маті з дочкою говорила, дочь заплакана була. Ой ти, Дуня, моя Дуня, Дуня, ягодка моя, все подружки вышли замуж, ты чого сядешь одна? Ну, як техніка, осную, на нічваю, теж як на кроснах, з зорами перебираю, теж на такі вілочки, такі я зробила з дерева. І от тако переберу, взор зроблю, потім це ниток зроблю на нічу одне, а друге туди. Це як бьордо, це як ніт. І це поясок. І всякі узори у них, ну ви ж бачите, і квіточками, а це грабельками, а гето жучком. Тут чуться, а гето, где-то, моя мама казала, ніке вогнівсько. А красные ткали з крестиком, як жанилися, ніколи свічки палили, да на свічки вішали того пояска. Мой то мені не дав. Вони трапляли ті свічки, він позривав, да й кинув. Що ми живі, а не свічки нам копалять. Ну, от так і вони називаються всякими, і клинок, і жучок. А це йолочка. Ну, от такі всякі вони, як вам сказати, ну, всякі, це то жучок. Вони діляться і так, вони на намятках перебираються. Ну, треба натужувати, бо не ткатиметься. Такого ткати треба. Як придеться захворіть, нема кому пожаліть. Як придеться захворіть, нема кому пожаліть. Як придеться помирать, як придеться помирать, як придеться помирать, нема кому поховать. Поховає чужиня, поховає чужиня, поховає чужиня, да й не буде знать родня.